Це громадська організація, яка не буде підчинятись ні одному з органів державної влади. Вона буде підчинятись Конституції України, закону України і не більше. Це громадське об'єднання, де об'єднались патріоти України, волонтери, журналісти, люди, яким не байдуже майбутнє нашої Буковини, нашої країни. Також у нашій організації на керівних посадах ми зібрали спеціалістів різних профілів, але найбільше юристів. У нас буде центр в Чернівцях, але й будуть районні осередки. Ми повинні об'єднуватись, усилюватись, бо тільки народ України побере корупцію. Основна мета нашої організації – боротьба з корупцією у всіх її проявах. Недопущення зловживань владою. На нашу думку, також робота чиновників, високопосадовців має бути відкритою та прозорою для суспільства. Для цього наша організація розробляє вже і буде розробляти графіки моніторингу, де ми будемо моніторити чиновників, депутатів. І будемо висвітлювати раз в квартал, можливо раз в місяць для громади, щоб громада бачила, хто і як працює з чиновників, з депутатів. Люди повинні про це знати. Ми хочемо займатися, щоб ви розуміли, не тільки боротьбою з корупцією, ми хочемо займатися правовим вихованням. Ми хочемо міняти ментальну систему в нашому суспільстві. Розумієте? Тому що наші буковинці, і не тільки буковинці, вся громада, громадяни України, вони мало хто знає елементарно свої права та обов'язки, закони України. Тому ми хочемо займатися правовим вихованням суспільства. У нас майже 100 чоловік десь є, не знаю, десь 100 чоловік. Я думаю, ми не будемо зупинятись на 100 чоловік, нас буде і 1000, і 2000. Надіємося на це. І ми будемо працювати і робити все для того, щоб ми тільки об'єднувалися і до нас долучались люди. А про нашу подальшу роботу, да, ми працюємо вже. Перше, що ми будемо боротись, ми боремося і будемо боротись, це з нелегальною вирубкою лісу на Вижниччині. А саме, можу сказати, це національний природній парк Вижницький, де на директора національного парку 6 чи 7 кримінальних справ відкрито. І це тягнеться вже багато років. І до кінця, і там не видно ні кінця, ні краю тому справи. Тому ми будемо долучатись, до нас вже звертались адвокати, до нас звертаються громадяни, жителі сіл, які просять допомоги. До мене особисто з кожним ним дзвонять і просять допомоги, тому що вирізується ліс, навіть не тільки жителі, навіть до мене телефонував голова з сільської ради одного села, і він чекає на нашу підтримку і надіється. І ми надіємося, що нам вдасться побороти нарешті цю нелегальну вирубку.